На календарі 9 січня підбиваємо традиційно ці пори інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Пожежі та аварії – надзвичайні події у різдвяні свята. Самовільними кроками – Міжгірщина у лідерах з провадженням медреформи. Фестивальний сезон – свято Василя стартувало. Різдвяна благодійність – подарунки дітлахам. Президент Петро Порошенко підписав закон щодо внесення змін до бюджетного кодексу. Законопроект, розроблений Кабінетом міністрів, був ухвалений Верховною Радою наприкінці 2018-го. Згідно з змінами до бюджетного кодексу, передбачається встановлення правил, зокрема, щодо дефіциту державного бюджету та обсягу надання державних гарантій. Зокрема, серед нововведень можна виділити положення щодо доступу інформації про бюджет, публічне представлення інформації про виконання бюджетних програм і показників, результату діяльності розпорядників бюджетних коштів, а також оцінка ефективності бюджетних програм. Члени Синоду Вселенського Патріархату підписали публічну копію Томосу про автокефалію Православної Церкви України. Підписи членів Синоду Вселенського Патріархату на публічній копії для України поставлено. Допис про це опублікував архієпископ Євстратій. Та проілюстрував фотографію Вселенського Патріарха Варфоломія і членів Синоду з документом. Томос – це рішення Вселенського Патріарха і Святого і Священного Синоду про автокефалію, внесено до відповідного кодексу. До 8 років позбавлення волі засудили доньку, яка насмерть забила рідну матір. У ході судового розслідування прокурором доведено, що 49-річна жінка через неприязні відносини з матір'ю нанесла їй ряд ударів руками по голові та обличчю. Через деякий час обвинувачена нанесла ще близько 30 ударів вже дерев'яною палицею по тілу матері, яка в той час лежала побита на ліжку. Від отриманих травм пенсіонерка загинула. Наразі очікується на вступ вироку в законну силу. Водій квадроциклу, який напередодні Нового року збив насмерть пенсіонера, може знову опинитись за ґратами. Нагадаю, його відпустили під заставу 57 тисяч гривень. Прокуратура Закарпатської області оскаржила ухвалу Ужгородського міськрайонного суду. Прокурори не погоджуються з обраним судом альтернативним запобіжним заходом. Бо він, за їх словами, є явно недостатнім для запобігання ризиків. Якщо все ж суд знову винесе рішення про запобіжний захід у вигляді застави, то прокурор клопотатиме про 500 тисяч гривень застави. На Мукачівщині у річці виявили труп жінки, тіло знайшли у селі Ракошино 5 січня. Слідчо-оперативна група встановила, що жінка – жителька села Чупівці ще 1-го року народження. Тіло без ознак насильницької смерті було направлено у морг, де з'ясують причину смерті. Затриманому прикордонниками переправнику нелегальних мігрантів обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Ще 6 січня прикордонники Мукачівського загону зупинили групу нелегальних мігрантів з Туреччини та одного з організаторів незаконної подорожі іноземців. Ним виявився 62-річний громадянин України, мешканець Вінниці. Чоловіку оголосили про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. На Перечинщині п'яний водій роз'їжджав з рушницею, поки його не зупинила поліція. Як розповіли в головному управлінні Нацполіції Закарпаття, полісмени зупинили автомарки Toyota Land Cruiser для перевірки. За кермом був 35-річний житель Свалявського району. Чоловік знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Окрім цього, в салоні автомобіля поліція виявила незареєстровану мисливську рушницю. Зброя належала 25-річному односельцю водія, який сидів з ним в автомобілі. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Дорожньо-транспортні пригоди, пожежі та навіть напад. Такі події фіксували на Закарпатті протягом новорічно-різдвяних свят. Тож ні поліцейським, ні рятувальникам спокою не було. Більше розкаже Мар'яна Мартин. Озброєний напад на валютника в Ужгороді, хуліганство з пострілами на Берегівщині – так почався рік для закарпатських правоохоронців. Довелося їм заспокоювати відчайдухів, які намагались покінчити життям, підірвавшись на гранаті. Не обходилось і без ДТП. ДТП з вини п'яних водіїв. У двох таких аваріях постраждали діти. Це в Ужгородському районі, де водій джипа травмував дитину, і в Мукачівському районі. Діти, слава Богу, живі, зазнали незначних травм, але водії тікали з місця пригоди, їх особи встановлено, обидва перебували в стані сильного алкогольного сп'яніння. Вже в перші дні Нового року довелося гасити і чимало пожеж. Майже під саму новорічну ніч у Берегівському районі у селі Янощі рятувальники вивели на свіже повітря трьох громадян, які під час виникнення пожежі не побачили її і могли отримати отруєння чадним газом. Рятувальники звертаються до жителів області з проханням не нехтувати правилами безпечного поводження з вогнем.
Рятувальники краю звертаються до громадян, аби вони були і подальшому обережні у побуті з вогнем, а також не нехтували правилами пожежної безпеки. Окрім святкових заходів, вживали ще й правила протипожежні, тобто слідкували за теплогенеруючими приладами, пічним опаленням, ну і були обережними у поводженні з піротехнічними виробами. Різдво для рятувальників виявилось непростим. 6 січня надійшло два повідомлення про загублених туристів. Перший виклик надійшов до служби порятунку від туристів, які займалися фрірайдом на вершині гори Гимба Міширського району. Та в умовах поганої видимості втратили орієнтири і заблукали. Один з них не вижив. Того ж вечора, 6 січня, до служби порятунку надійшло ще одне повідомлення про заблукалих двох лижників. По обіді рятувальникам вдалося встановити телефонний зв'язок із одним з туристів, який повідомив свої координати. Згодом рятувальники відшукали його в задовільному стані біля підніжжя гори Стій зі сторони Свалявського району. Пошуки його товариша тривають досі. Ну і в продовження теми. Під Говерлою рятувальники розшукали заблукалого туриста зі Словаччини. Він сам зателефонував до оперативної рятувальної служби. Під час проходження туристичного маршруту чоловік втратив орієнтир поблизу гори Говерла. Також він вказав і на орієнтовне місце його перебування. На початок року на Закарпатті вже зафіксували майже 2,5 тисячі хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і на грип А. Наразі показник захворюваності становить 210 осіб на 100 тисяч населення та знаходиться нижче під порогу на 37%. Відсоток госпіталізації складає 6,5%, це 171 особа. Серед госпіталізованих переважають діти віком до 4 років, 83 особи. Швидкими тестами підтверджений діагноз грипу А у одної особи – мешканець Ужгородського району. Кір знову наступає. З початку року захворіли вже майже 1,5 закарпатців. Такі дані озвучили в обласному центрі здоров'я. Як повідомили епідеміологи, з 27 грудня 2018 по 2 січня 2019 в Закарпатті зареєстровано 140 нових випадків кору, що на 20% більше, ніж за попередній тиждень. Найбільше серед захворілих – діти до 17 років. Загалом захворіло 106 дітей та 34 дорослих. Зі 140 хворих, зазначають медики, не мають щеплень. Проти кору майже 70%. Вже понад 80% пацієнтів заключили угоди із сімейними лікарями на Міжгірщині. Район відразу вирвався в лідери за темпами впровадження медичної реформи. Як триває процес нині, дивіться у сюжеті. Пан Василь вже не перший у новому році пацієнт, який завітав до Міжгірського центру первинної медико-санітарної допомоги. Та прийшов не через хворобу. Каже, вирішив нарешті обрати собі сімейного лікаря. Я знав із телевізора. Я думав, прийшов вибрати... Пані докторка була наш участковий лікар, так я знаю, що хороша врач. Я кажу, я прийшов до неї заключити договір для сімейного лікаря. Мені головне, щоб був хороший лікар, а далі вже буде видно. Світлана Рубець дільничним лікарем у поліклініці відпрацювала 25 років. Тішиться, зараз усі її пацієнти свого лікаря не змінили. Вже заключила майже 1400 декларацій. Рік тільки почався і дуже інтенсивно почався рух пацієнтів в поліклініку для оформлення декларації. Залежно від того, в яку вікову групу входить пацієнт, і відповідно від того є певна сума, яка виділяється державою на кожного пацієнта. В середньому 370 гривень. На рік на одну особу, плюс коефіцієнт, залежно від вікової групи. Згідно основних положень медреформи, праця лікарів оплачується залежно від того, чи є у них реальні пацієнти. Тож лікарі Міжгірщини досить активно взялися її впроваджувати. Кожен підписаний пацієнт – це, по-перше, кошти, які приходять із НСЗУ на заклад, із яких виплачує заробітна плата, покращується матеріально-технічне забезпечення. Ну, а по-друге, це є просто відповідна робота самого лікаря. Ми пішли у реформу першу хвилю. Угода із Національною службою була підписана в нас на початку червня. А власне робота з підписання пацієнтів, робота з деклараціями, робота у місцях, у електронній системі, вона в нас почалася в тестовому режимі ще з грудня, більше року назад. Досить швидко район став прикладом для інших регіонів України у формуванні і функціонуванні первинної ланки медичної допомоги. Коли ми починали входити в реформу, то на початок червня місяця у нас було підписано близько 33-35% населення району вже в деклараціях. На протязі липня-серпня цей показник у нас зріс практично до 65%. А от на протязі останніх трьох місяців він піднявся вже до 77%. Тобто з кожним
місяцем ця динаміка трошки зменшується. З навчанням персоналу проблем не виникало, з обладнанням також. За кошти, виділені завдяки спільному проєкту з Банком реконструкції та розвитку за підтримки Закарпатської ОДА, вдалося закупити 7 комп'ютерів та інше обладнання – кардіографи, глюкометри тощо. 22 комп'ютери купили за власні кошти за підтримки районної ради. В нашому районі є 17 амбулаторій і 20 фельдшерсько-акушерських пунктів. Значить, ну, ця підписна наша компанія, звичайно, потребувала, щоб був всюди інтернет. Це дуже важко, бо є дуже віддалені райони. Але старалися, підключили провайдерів, підключили всіх, кого могли, щоб всюди був інтернет, щоб ми могли заключати декларації. Зараз у районі приблизно 80% пацієнтів вже заключили декларації з сімейними лікарями. А це один з найкращих показників області. Уже перші появилися так звані ластівочки, коли не можуть вибрати свого сімейного лікаря пацієнти у зв'язку з тим, що він вже перенабрав ліміт. Тобто, хто запізнився, той не встиг. Для сімейного лікаря цей ліміт є лікарі, які набрали 1800. Ну, вже наступний етап після реформи первинної ланки розпочнеться з другої половини 2019 року. Закарпатці вже зовсім скоро зможуть обміняти валюту у відділеннях пошти. Відповідні зміни, затверджені постановою НБУ, набувають чинності 7 лютого 2019 року. Згідно із законом про валюти та валютні операції, з лютого можна буде купити і продати іноземну валюту не тільки в банках або обмінних пунктах небанківських фінансових установ, а й в поштових відділеннях. Згідно з постановою НБУ, оператори поштового зв'язку зможуть отримати в НБУ ліцензії на проведення банківських операцій. Регулятор пом'якшив умови видання ліцензій на здійснення діяльності з торгівлі валютними цінностями у готівковій формі небанківським фінансовим установам. У Хусті більше 3 років діє центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Загалом система надання безоплатної правової допомоги в Україні – це мережа з 551 точки доступу до правових послуг. А саме 23 регіональних, 96 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги та 432 бюро правової допомоги у всіх регіонах України. А також координаційний центр з надання правової допомоги. Більше про Хуський місцевий центр та послуги, які він надає, у сюжеті далі. Безоплатна правова допомога гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів державного чи місцевих бюджетів чи інших джерел. Закон України про безоплатну правову допомогу визначає порядок надання безоплатної як первинної, так і вторинної правової допомоги. Система надання цієї допомоги в Україні – це мережа з 551 точки доступу до правових послуг. Хуський місцевий центр – один із них. Наш Хуський місцевий центр надання безоплатної вторинної правової допомоги безпосередньо надає безоплатну правову допомогу, яка гарантується Конституцією України. Реалізацією цієї норми Конституції була створена мережа центрів безоплатної правової допомоги. У Хусті центр діє з липня 2015-го. Головні його завдання – надання безоплатної первинної та вторинної правової допомоги, правопросвітництва та забезпечення доступу до електронного сервісу Мін'юсту. Що ж таке безоплатна первинна правова допомога? Вона ж охоплює такі види правових послуг. Це надання правової інформації, консультацій, роз'яснень з правових питань, також допомога у складенні документів правового характеру. Щодо безоплатної вторинної правової допомоги, то вона включає наступні види правових послуг – захист, що надається в кримінальних процесах, справах про адміністративні правопорушення тощо. Що стосується правопросвітницької діяльності, то центр проводить різні тематичні заходи. Круглі столи, семінари, тренінги з метою підвищення правової обізнаності населення. Юрисдикція Хуського місцевого центру поширюється на місто Хуст, Хуський район. Також у нашому підпорядкуванні з 1 вересня 2016 року працюють 6 бюро правової допомоги у Виноградівському районі, в Тячівському районі – це Тячівське та Дубівське бюро правової допомоги, в Рахівському районі – Рахівське та Великобічківське та Міжгірське бюро правової допомоги. Підбиваючи підсумки 2018-го, показники результативності центру неабиякі, адже люди все частіше відстоюють свої права. У судовому порядку, да. Того, що... А чоловік разом з вами проживав на момент смерті? Да, та й син. Значить, автоматично приймається спадщина? Нами прийнято 1458 звернень, із них 151 звернення – це на надання безплатної вторинної правової допомоги. Найчастіше до нас звертаються з таких питань, як розірвання шлюбу, стягнення аліментів,
Також визнання осіб такими, що втратили право користування житловим приміщенням. Дуже часто надаємо адвоката особам, які мають статус свідків або потерпілих у окремих кримінальних провадженнях. Безпосередньо до відділу правової інформації та консультації найчастіше люди звертаються за допомогою у складанні різного роду заяв та скарг, в тому числі претензій, зокрема на неякісний товар з його подальшою заміною. Безоплатна первинна правова допомога, тобто консультації, роз'яснення включаються до неї, надаємо абсолютно всім громадянам. А якщо вже клієнт, який звертається до нас, хоче отримати адвоката за рахунок держави, він має підтвердити свою належність до однієї з вразливих категорій осіб згідно закону України про безоплатну вторинну правову допомогу. З 8 січня розпочалася реєстрація для участі абітурієнтів у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Триватиме реєстрація до 31 січня 2019 року. Зареєструватися можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання мають можливість виконати пробний тест, що відповідає вимогам програм ЗНО, характеристиці, структурі сертифікаційної роботи зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року, навчитися ефективно розподіляти час на виконання тесту, оцінити рівень готовності до проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаю, участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні є платною. Вартість тестування визначено регіональним центром оцінювання якості освіти. Справжнє свято до Різдва з подарунками та веселощами організували благодійники для дітей, чиї батьки воювали на Сході. Для малечі це стало справжньою несподіванкою, натомість традиційними колядками привітали тих, хто зараз знаходиться далеко на передовій. Як це відбувалось, дивіться у сюжеті. Див забагато не буває. У свято Різдва навіть маленька добра справа може обернутися справжнім чудом. Такою несподіванкою стали подарунки для дітей учасників АТО від одного з благодійних фондів. Взагалі таке свято, наскільки я знаю, це перший раз, що так організували, саме для діток, бо завжди було для дорослих. На цьому заході вперше нас запросили отримати дітям подаруночки, щоб їм якесь свято принесло подарунки. Подібні заходи потрібно проводити як можна частіше. Світле свято і добра справа зібрали у великій залі будинку колишнього 7-го училища багато родин бійців АТО. Сьогодні ми хотіли просто благодарити дітям АТОшникам за їх теж жертву, бо вони теж жертвували своє время з родителями, хотіли їм подарунок на Рождество подарити і показати любові Ісуса Христа. У нас була можливість отримати подарунки для дітей. І в мене є завжди було бажання допомагати хлопцям, які були в АТО, просто хотіли і тепер щось допомогти. І дорослі, і діти раділи можливості привітатись з Різдвом рідних і близьких, які боронили наші східні кордони. Традиційними колядками і поздоровленнями вітали й тих, хто зараз знаходиться далеко на передовій і позбавлений святкових радощів. Тому що сама потужна зброя, вже понятно, давно вже доведена, це є люди, ніякі ні гроші, ні власне, є простий народ. Я всіх хочу поздравити побратимів Державну прикордонну службу, 127-ю бригаду і всіх воєнослужащих з наступаючим Рождеством, пожелати здоров'я, щастя. І найголовніше – натхнення на всьому, що можна. Бажаємо веселих свят учасникам АТО, які на даний момент знаходяться там і не можуть приїхати до своїх родин по тих чи інших причинах. Хто загинув, то вічна їм пам'ять. Хай знають всі, ми їх ніколи не забуваємо. Теплі побажання добра і достатку лунали з вуст маленьких колядників. Очікуючи на подарунки, вони й самі дарували гарний передсвятковий настрій усім присутнім. Яскрава зіронька на небі, горить-горить і не згаса, а дітвори веселий щебет, дзвінкий прозоро, як роса. Перші до Господньої дитини, пастушки прибіли з полонини, перші Сина Божого вітали, на супілці коляду заграли. Подібні благодійні заходи – це не просто подарунки дітлахам. Різдво, в першу чергу, свято добра, миру і милосердя. І така діяльність з боку організаторів зібрання має ще й великий виховний зміст. Я вважаю, якщо ми будемо пам'ятати свої традиції, пам'ятати, знати свою мову, і буде майбутнє, Україна буде, як демократична держава, як
правова і який є нормальне майбутнє, світле. І ми після себе зможемо залишити дітям міцну державу, міцну країну. Дехто з дітлахів не в силах стримати цікавість, розпаковував подарунки одразу. Але важливим був не так подарунок, як увага і турбота. Ангелику, милий мій, ти біля мене стій, і мене маленьку заняй від біди. Хотів бачити мамі, а потім Настя, а потім... І що? І я ділю своїй будь-якій сестрі. Можна сидіти з цією родиною за каміном, пити теплий чай і спілкуватися. Ну і вже сотні виноробів та виробників меду, сиру та інших фармерських продуктів з різних куточків України, також за кордону, розгорнули свої ядки в центрі Ужгорода. Фестиваль «Веселя» в обласному центрі організовують вже вдруге. Ярмаркове містечко облаштували на площі Народній. Протягом 6 днів, аж до самого дня Веселя, на відвідувачів фесту чекає насичена програма. Що саме підготували, щоб розважити ужгородців та гостей міста, розкаже Ірина Ковальчук. Фестивальний сезон 2019 стартував в Ужгороді. Відкриває його другий міжнародний гастрономічний і колядницький фестиваль «Веселя». 9 січня на площі Народній перед облдержадміністрацією розгорнули ярмаркове містечко. Цього року понад сотня виноробів та виробників сиру, меду, фермерських продуктів тощо – відкрили свої локації відвідувачам фесту. Організатори також обіцяють насичену і цікаву розважальну програму. Присвячений фест Святому Василю Великому, тож триватиме аж до 14 січня. Хоч офіційне відкриття заходу заплановане на 13 годину п'ятниці, 11 січня, проте вже перші гості завітали у ярмаркове містечко. Воно стоїть, варте того, це можна таке проводити. Дуже хороша продукція, дуже смачно. Реберцята будемо куштувати. Як ще наїм, то вимемо. Нормально. Дуже вкусний. Хороший, дуже вкусний, медовий. Який канал? Дуже приємна людина. Що то все так дає пробувати, що мусить треба, чесно кажучи, купити. Серед учасників фесту не тільки закарпатські, а й виробники з інших регіонів країни. Також представники Румунії, Польщі, Македонії, Німеччини та Чехії. Місні страви, гарячі страви, бограч вариться, глінтвейн закарпатський, салати. От що бачите, то і пропоную. От меню у нас зверху. У нас продукція хлібчик і кондитерські вироби. То тортики, рулетики з хлібчика, бо сірий, чорний, булочки. У нас продукція вся натуральна, свіжа. Своє господарство, фермерське господарство. Сири за різної витримки, за цілий рік, що тверді сири, бринза, ковбаси. Бараніна, свиного в'яжа. Хороший лінтвій, медовий, білий, з білого вина хорошого, з фруктами. Дуже хороший, тому ви бачите, купляють від нас, дегустують від нас. Безкоштовна ярмарка, яка даємо пробувати безкоштовно. Купівля наші домашні всі закарпатські, з Іршавського району. Приходьте до нас, вистачить, все вистачить, ми запаслись, нормально. Протягом 6 фестивальних днів відвідувачів розважатимуть колядницькі колективи і вертепи з різних районів Закарпаття. З 11 січня в атріумі Закарпатської ОДА митці вже презентують виставку творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Також у цей день для гостей свята виступатимуть заслужений академічний закарпатський народний хор, дитячі колективи освітніх закладів міста та ансамбль «Закарпатські візерунки» обласної філармонії. 12 січня коляда у Старому селі завітає до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, куди рушить святкова хода із площі Народ. Проте ради колядують і відвідувачі фесту. Звізда ясна, з неба засвітила, тоді печі стає діва, сина полодила, яка полодила, так і му співала, чучай белай, сине Бозе, будь-я би взе спала. Тож, якщо бажаєте відчути дух Різдва та зануритися в святкову атмосферу, вам сюди. Варто нагадати, на час проведення фестивалю паркування автотранспорту по периметру площі Народної, включно з локацією біля медичного факультету УЖНУ, буде обмежене. Об'їзд ярмаркового містечка можливий через вулицю Гойде, як показано на схемі, що ви бачите на екрані. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Крадіжки у свята, як уберегтись від злодіїв. Лижі як стиль життя.
таким побачили 9 січня журналісти нашого телеканалу. Дякую вам за довіру та за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.